Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про перші новини п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. На Донбасі знову зросла кількість ворожих обстрілів. За минулу добу російські найманці, попри мінські домовленості, обстріляли наші позиції 21 раз. Окупанти били з мінометів калібру 120 та 82 міліметри, а також із гранатометів різних систем і стрілецької зброї. Минулося без втрат серед українських бійців. Держдеп США схвалив продаж Україні ракет «Джевелін». Сума угоди становить понад 39 мільйонів доларів. Київ отримує 150 набоїв для протитанкових ракетних комплексів, а також супутникове устаткування. Крім того, американські інструктори проведуть вишколи для українських вояків із користування цією технікою. Нагадаю, торік навесні США передали Україні 37 протитанкових установок «Джевелін» та 210 ракет до них. Україна не підписувала із так званими ЛНР та ДНР жодних угод. На цьому наголосив президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні. За його словами, українська сторона лише надіслала окремого листа представникові голови ОБСЄ у складі тристоронньої контактної групи Мартіну Сайдику. У ньому засвідчено узгодження позицій щодо тексту цієї формули. Ця формула каже лише одне. Коли має запрацювати так званий закон про особливий статус Донбасу, а саме після проведення там місцевих виборів, які відбудуться за Конституцією України, законодавством України та після публікації звіту ОБСЄ про те, що вибори відбулись відповідно до міжнародних демократичних стандартів. На українсько-російському кордоні з нашого боку повинні бути українські прикордонники. Має статись обмін полоненими. Масштабний обмін полоненими запланований уже наступного тижня. Таке заявив міністр закордонних справ Вадим Пристайко в ефірі одного з телеканалів. З ким саме планують обмін – із ОРДЛО чи з РФ – голова МЗС не уточнив. Нагадаю, 7 вересня відбувся обмін між Україною та Росією у форматі 35/35. «Подаруй життя герою» – така акція вже у 18-те відбулася в одній із дніпровських лікарень. Завдяки їй поповнили запаси донорської крові. Олена Мандалюк продовжить. Від самого ранку біля лікарні зібралися сотні городян. Це студенти, рятувальники та курсанти університету внутрішніх справ. Хочуть здати кров. Ми всі не безразлічні і не важливо, хто ти – курсант чи звичайний студент. Ти повинен допомагати, незалежно від твого положення. Це просто допомога. У фоє лікарні за перші півгодини акції понад 200 людей зголосилися стати донорами. У коридорах черги чекай і Володимир Ніколаєв. Йому 74 роки. За все життя, каже, здав більше 500 літрів крові. У руках тримає свою донорську книгу. Перший запис у ній датований 1976 роком. Бачите, жовтого цвіту. А от це вклеєні всі нові, тому що вони давним-давно кончились. Володимир Ніколаєв за донорство нагороджений званням Героя України. Здає кров 738 раз. Все в порядку. Живемо далі. І продовжуємо. І будемо сподіватися, що ще зможемо. Як можна далі. У лікарні імені Мечникова щодня проводять більше 100 операцій, щоразу доводиться переливати кров. А коли йдеться про поранених бійців зі Східного фронту, то для їх стабілізації може знадобитися не один літр життєдайної рідини. Зараз у реанімації двоє військових у вкрай тяжкому стані. Наші лікарі борються до останнього, щоб вони мали шанс вижити. Стараємося робити все можливе, в тому числі переливаємо кров. Один із них вже отримав около 8 літрів крові наших дніпровців. А всього за це час перелито більше 3 тонн крові. І спасено 3 тисячі людей, пострадавших в зоні АТО. За час, відколи на сході країни триває війна з російськими найманцями. Для реанімації поранених Дніпропетровський обласний банк крові надав медзакладам 800 літрів плазми та 1100 літрів компонентів крові. Цей неснижаемий запас крові, він має бути завжди в учреждениях служби крові. І у нас около 100 на 100 постраждавших завжди є такий запас. Тому донори нам потрібні завжди, ежедневно, ежеминутно.
Тож Дніпропетровський обласний банк крові закликає донорів відгукуватися і на такі масові акції, і самостійно долучатися до порятунку людей, нехай і незнайомих. Олена Металюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. У Херсоні розшукують зловмисників, які стріляли у двох чоловіків. У місті оголосили план перехоплення «Сирена». Як повідомляють правоохоронці, нападники втекли на чорному позашляховику з іноземними номерами. Нагадаю, стрілянина сталася напередодні. Обидва постраждалих нині у тяжкому стані. Правоохоронці відкрили провадження за статтями «Замах на злочин» та «Умисне вбивство». Я дійшло повідомлення про стрільбу по вулиці Тераспільській в місті Херсон. На місце прибула слідчо-оперативна група Херсонського відділу поліції та було встановлено, що з невідомої зброї було здійснено декілька пострілів в двох громадян. Дані громадяни були госпіталізовані до лікарні, де їм надана медична допомога. Влада Іраку через масові протести в країні вимкнула інтернет. Без доступу до світової паутини залишилося 3/4 території держави. Мітинги проти корупції та безробіття розпочалися 1 жовтня в Багдаді та швидко охопили весь Ірак. У сутичках протестувальників із поліцією загинули 27 людей. Близько тисячі зазнали поранень. У США 22 десантники постраждали через стрибки з парашутом. Про це повідомляє CNN. Відомо, що загалом під час військових навчань стрибали 84 військовослужбовці. 25 із них схибили, приземлилися на дерева та зазнали травм різного ступеня тяжкості. 15 десантникам надали медичну допомогу на місці, 7 госпіталізували. У парламентській асамблеї Ради Європи провели акцію проти повернення російської делегації. Активісти, серед яких були українці, поляки та кримські татари, наголосили, що Росія – це терористична держава і що рішення про її безумовне повернення для ПАРЄ є соромом. Напередодні ж у стінах парламентської асамблеї говорили про трудову міграцію зі Східної Європи та як уникнути тисяч нових смертей біженців у Середземному морі. Більше новин зі Страсбурга дивіться у наступному матеріалі. За останні 6 років майже 19 тисяч біженців загинули, намагаючись перетнути Середземне море. З такої невтішної статистики розпочала роботу у четвер парламентська асамблея. Депутати дискутували, як вирішити проблему. Навіть зараз, поки ми говоримо, багато людей насмілюються подолати води Середземномор'я, щоб дістатися європейського берега. Незалежно від їх мотивації до такого небезпечного кроку, втеча від війни або бідності, зміни клімату чи щось інше, залишається фактом те, що дехто з них ніколи не вийде на берег, оскільки солоні води Середземномор'я стануть їхньою могилою. Після ранкових дискусій почались неофіційні зустрічі. Одна з них з українським режисером Олегом Сенцовим. Він приїхав розповісти, що у російських в'язницях залишаються десятки інших українців. Організував візит Сенцова німецький депутат Франк Швабе. Він наразі працює також над змінами в регламенті Ради Європи, які, за його словами, мають допомогти ефективніше впроваджувати санкції. Це складна ситуація з непростими дискусіями, але зрештою ми зможемо оптимізувати наші правила. Цей світ не ідеальний, ця організація теж, але ми маємо бути готовими до роботи з країнами, які повністю ігнорують правила. І стосується це не лише Росії. Це, наприклад, Туреччина, Азербайджан. Нам потрібні дієві інструменти. Сьогодні депутати мали познайомитися із головою української делегації. Зустріч була на порядку денному. Проте Єлизавета Ясько, яка була тут з неофіційним візитом, поїхала зі Страсбурга. Вперше за багато років офіційної участі Україна в роботі ПАРЄ не брала. Верховна Рада вирішила не подавати повноваження нашої делегації. Таке рішення у парламентській асамблеї Ради Європи розкритикували, наголосивши, що Україна – важливий член організації, і закликали Київ до конструктивної співпраці. Аліса Орлова, Олена Абрамович, новини, телеканал Інтер. У Лондоні за рекордну суму продали картину популярного художника Бенксі. Його карикатура на британських законотворців, зображених у вигляді мавп під назвою «Делегований парламент», пішла з молотка за 12 мільйонів доларів. Торги тривали лише 13 хвилин. Вартість цієї картини вдевітеро перевищила попередній ціновий рекорд Бенксі. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 8:00. Дякую, що ви з нами. Побачимось.